Хмельницькі підприємці проти ремонту привокзальної площі. Згідно проекту з капітальною оновленої території має зникнути продуктовий базар. Ринкарі сьогодні взялися його боронити. Кажуть, аби зберегти свої робочі місця, готові лягти під кран та запалити на площі шини. Чи є вихід з конфліктної ситуації, намагалися з'ясувати Тетяна Гуща. На одній частині привокзальної площі киплять капітальні ремонтні роботи, на іншій бунтують ринкарі. Ми тут будемо перекриватися, будемо палити скати так само, як всі палили. Люди виступають проти демонтажу кіосків на продуктовому ринку. Вони нарікають, влада позбавляє десятки родин єдиного доходу. Ми заробляємо собі не на ікру, а ми заробляємо собі на хліб з маслом. Будемо говорити хоча б на хліб. У кожного є кредити, у кожного є діти, у кожного є внуки. Ми тут не заробляємо мільйони. Я отримую 1000 гривень пенсії всього. У мене помер чоловік. Можна прожити на 1000 гривень? Підприємці переконані, їх просто хочуть викурити з наторгованих місць, а на території ринку збудувати торгівельний центр, у якому їм працювати не дозволять. Якщо построять павільйон, він же нам не дасть свої, щоб ми стояли безплатно, розумієте? Нам же треба буде платити. Тільки треба буде 1000 платити за оренду. Ну це ви точно знаєте, чи це ви собі так думаєте? Ми так знаємо. Ну а за що ви... Бізнесмен, мільйонер менше не візьме. Представники міської влади ці слова спростовують. Наголошують, згідно генерального плану, на місці базару зводити жодні павільйони не будуть. Де стоять кіоски, має бути парковочний майданчик, має бути соціальний. Для того, щоб люди, які не можуть собі дозволити поставити, або це на короткий час, чи не будуть платити кошти, для того, щоб не використовувати платний, будуть під'їжджати тут ставити тимчасово. Тут має бути заявлення. Заїзна, маленька заїзна кишеня. Чиновники додають, рішення про капітальний ремонт привокзальної площі прийняли ще рік тому. Тоді ж попередили підприємців про необхідність демонтажу кіосків та запропонували обрати місця на інших ринках міста. Було запропоновано кожному до 7 місць обрати місце торгівлі. Жоден підприємець на протязі року не звернувся і не запропонував місця, яке він хоче отримати для торгівлі. Коли прийшов час демонтувати кіоски і розпочинати роботу, вони почали обурюватись. Тим більше, що саме останнє місце, через дорогу є стоянка, яку можна використати під торгівлю. Їм було запропоновано, тому що чекати немає коли. Якщо вони кидають нас, хочуть кинути туди, то там стоїть парковка. Люди, які заплатили за парковку. От. Що, на машини ставити будемо кіоски? Скажіть, будь ласка. І ви подивилися, що там робиться. Який благоустрій там? Там нема людей, там мухи не літають, там болото по коліна, там нема куди. Втім, з наторгованих місць люди йти категорично не хочуть. А тому, як альтернативу, пропонують чиновникам власний варіант вирішення ситуації. Готові своїм коштом звести торговий центр. Для пришвидшення процесу навіть інвестора знайшли. Підприємці будуть приймати участь у реконструкції цієї привокзальної площі, вкладуть свої кошти. От і для того, щоб вкласти свою посильну, лепту в реконструкції загальної площі, при цьому обновлять свої торгові місця, щоб вони дійсно не виглядали Шанхаєм, а прикрашали центр міста. Інвестори, можна, я поки що не буду говорити, документи вже опрацьовані, проект вже є. Таке рішення, за словами крамарів, вони озвучили меру Сергію Мельнику. Він пообіцяв подумати, кіоски поки не чіпати. Потім пішов у відпустку і комунальники підлеглі взялися за роботу з ліквідації торгових місць. Після бурхливої екскурсії площею, що супроводжувалася годинною перепалкою між чиновниками та підприємцями, тимчасовий компроміс таки знайшли. Кіоски стоятимуть, допоки на роботу не вийде міський голова. Орієнтовно це буде 7 липня. Останнє слово за ним. Хмельничани, які спостерігали за баталіями, переконані, на площі давно потрібно наводити лад. На Овочеве їхати далеко, а тут удобно. Ну, культури це, звісно, якось би не мішало. Дуже удобно, звісно, біля вокзалу, от таке. Ну, звісно, хотілося, щоб наша привокзальна площа якби була гарною і якби, щоб було удобно для людей, щоб могли відихнути, а не тільки тут якби непонятні люди валялися по лавках, взагалі, що там казати. Ну, в принципі, отак. Базар, звісно, нужен, якщо його перенесуть десь в інше місце, так ближче біля вокзалу, то хорошо. На реконструкцію майдану поблизу вокзалу з бюджету виділили більш ніж 2 мільйони гривень. Втім, чи вдасться через конфлікт з ринкарями усі заплановані роботи втілити у життя, поки що залишається питанням відкритим. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини ТВ7+.